Вот так вот буває, коли приходиш на українську землю. Вот так вот буває. В районі Броварія Київської області в результаті ночного бою уничтожена техніка російської армії. Некоторі взяті в качестві трофеїв. Представляємо вам ці кадри. Трохи горить. Горить. Все горить, палає. Вот так вот буває, коли приходиш на українську землю. Вот так вот буває. Картоплю спиздили, блядь, десь нашу. Підар їбучий. Паска.